Підвищення рівня привабливості для ведення бізнесу в Україні. У міжнародному рейтингу Doing Business Україна піднялася на 7 рядків. Зараз на 64-му місці зі 190 держав. Рейтинг складається шляхом вимірювання показників з 10 тем. Першу трійку Doing Business займають Китай, Сінгапур та Нова Зеландія. День здоров'я для учасників бойових дій на Донбасі та родин загиблих провели у лікарні Мечникова у Дніпрі. На огляд прийшли більше 60 людей. До акції також залучили стільки ж медиків. Щоби не було черг, кожного пацієнта до кабінетів супроводжували студенти медичного ліцею. Такі дні здоров'я для військових у лікарні Мечникова проводять раз на 3 місяці. Кажуть, більшість їх відвідувачів уже потрапляли сюди із пораненнями. Тепер їм необхідні регулярні огляди та реабілітація. Не потрібно стояти у чергах, не потрібно витрачати час на те, щоб приходити к окремим фахівцям. Тут можна відразу пройти усіх спеціалістів. Я вважаю, це дуже-дуже зручно для всіх хлопців. Вони одержали поранення, травми, які за кілька днів в лікарні вилікувати неможливо. І сьогодні всі кращі лікарі Мечникова, вся апаратура, яка сьогодні є в нашій лікарні, працює тільки для них. Ми будемо робити все можливе, щоб ці хлопці мали майбутнє. Воля сильніша за тіло. З таким девізом українські ветерани вирушили у четвер на один з найбільших військових марафонів світу – марафон морської піхоти США. Команда від України буде виступати на цьому престижному змаганні уже вчетверте. І вперше в складі команди – дівчина. Найважче було почати. Найважче було привикнути до протезу, контролювати його постійно і зрозуміти, що ти його маєш постійно контролювати. Тобто постійно напружена нога, і ти маєш це постійно розуміти це. І воно болить, воно мулює, воно натирає. І це потрібно просто пересилити себе і знову приходити і займатися. Пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років ушанував предстоятель Православної церкви України Епіфаній у Вашингтоні. Біля меморіалу митрополит і українські дипломати молилися за упокій мільйонів українців, які загинули через штучний голод, організований радянським режимом. Під час свого візиту до Вашингтона предстоятель Православної церкви України зустрівся з українською діаспорою, конгресменами, а також держсекретарем Майком Помпео. І з ним обговорили агресію Росії на Донбасі та в окупованому Криму. Там, де немає ні борби, ані зіткань. Ми віримо, що Господь їхні душі упокоїв у Царстві Небесному. Бо вони невинно постраждали, бажаючи жити у своїй незалежній українській державі. І ми вдячні Богові, що Господь сподобав заради їхньої жертви і мільйонів жертв, які були покладені на вівтар нашої незалежності.